Смурки – це прятки. Із російською перекладається як грубіян, я так думаю. Це гра, треба прятатися, і один чоловік тебе іще. Називаються жмурки. Я думаю, жмурки – це коли… Це типу догонялка, тільки з закритими очима. Камінь, ножниці і бумага – це руками ігра. Камінь, ножниці і бумага, і там треба якийсь знак поставити, і якщо ти виграєш, то ти побідитель. Камінь, ножниці, бумага. Можна грати так, треба ставити або камінь, або ножниці, або бумага. І той, хто, наприклад, поставив колодязь і накрив бумагу, той виграв. Тому що бумага не тоне, а вона залишається. Я думаю, просто показується камінь. Тому, ось камінь, ножниці, бумага, треба її показувати якийсь, ну, типа, показувати камінь, або ножниці, або бумага. Например, если камень, надо показать бумагу, потому что бумага может завернуть камень. А если бумага, надо показать ножницы. Саночки – это санки. Салочки – это такие малесенькие шматочки сала. Салочки – это один человек вода, и нужно от него убегать. Салочки – это догонялки. Молохолос – это такая игра на море. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три. І ти должен замерти, а потім, якщо ти програєш, то ти не будеш победителем. На море волнуется раз, нужно, кто-то говорит, море волнуется раз, и два, и три, и потом нужно заумереть в какую-то морскую фигуру. А потом один человек должен отгадать, какая это фигура. Человек встает, и человек типа море шатается, а другой человек читает, море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три, и, например, морская фигура замри. Це такі фантики із цукерок. Фанти – це такий напіток фанта, тільки багато. Бросати кубики і фішками ходити настільки, скільки випаде. Фанта – це такий напіток. Гра квадратики – це класики. Ну, типа, діти можуть стати… Ось одна дитина, то друга, то третя, то четверта. І хто одна дитина прибіжить типу, на середину, то і виграв. Це моя думка така. І це буде гра в квадрат. Така є гра в квадрат. Туди становиться квадратом і нужно считалочкой вибирати какого-то чоловіка. Он заходить внутрь і вибирає себе. Еще одного человека, и они вместе танцуют там. Я думаю, надо бегать по квадрату.